Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Зима, зима. Незалежно від пори року в холодильнику співачки Ірини Федишин завжди є м'ясо, риба, фрукти та сезонні овочі. Але в морози співачка трохи змінює раціон. Зимою мені особливо хочеться чогось кисленького. Я багато їм квашеної капусти, їм оселедця, квашених огірків. От такого кисленького хочеться зимою. І звичайно, коли на дворі холодно, хочеться трошки більш калорійної їжі. Тому я себе не дуже обмежую в харчуванні. Якщо організм хоче, значить він тобі підказує, що треба. І поки Ірина Федишин гастролює засніженими містами України, піаніст-віртуоз Євген Хмара відпочиває на далекому теплому острові Маврикі. Посеред Індійського океану композитор не тільки засмагає, а й смакує безліч екзотичних фруктів. Один з них Хмара не рекомендує вживати взимку в Україні. Тож запам'ятовуйте зіркову пораду. Ананас, звичайно, це південний фрукт, він занижує температуру нашого тіла. Наприклад, коли на вулиці плюс 30 або більше, вживаючи ананас, ми отримуємо не тільки вітамін С, а ми також занижуємо температуру свого тіла. Треба вживати ті фрукти, які ростуть на нашій землі. Таким чином, якщо на дворі мінус 10 або більше, вживаючи ананас, ти тільки занижиш собі температуру. Тож узимку ананас та інші екзотичні фрукти Євген Хмара намагається їсти чим далі від Києва. Як бачимо, в нього це добре виходить. Співачка Анна Добриднєва не уявляє зими без меду, імбиру та горіхів. Вони допомагають триматися в тонусі та зміцнюють імунітет. А от вітаміни Анна полюбляє отримувати завдяки її улюбленим фруктам. А недостатню кількість свіжих фруктів я компенсую звичайними яблуками. Я можу за тиждень з'їсти десь 2-3 кілограми, для мене це абсолютно нормально. За будь-якої пори року в холодильнику Анні можна знайти 4 продукти. Птиця, риба, твердий сир та яйця. А ще... Саме взимку я закуповую екстремальну кількість сушених водоростей ваками. Із сухих водоростей ваками можна дуже швидко приготувати салат або суп. У складі дуже багато вітамінів і мінералів, високий вміст протеїну і при цьому дуже низька калорійність. Також у складі ваками є фукоксантин. Це природний антиоксидант, який, увага, спалює жири. Отже, гарного вам настрою і смачного!